У сумській аптеці незаконно продавали нарковмісні ліки. Аптекарі відпускали препарати, що містять кодеїн, без рецепта лікаря. Під час проведення слідчих дій вдалося з'ясувати, що більше 90 пігулок реалізували поза законом. Було вилучено близько 8 тисяч пігулок із містом наркотичної речовини кодеїн. Вилучені лікарські засоби, нами направлені на експертизу, після проведення якої посадовим особам буде повідомлено про підозру. Санкція даної статті передбачає або сплату чималого штрафу, може передбачати обмеження волі на строк до 4 років або позбавлення волі на строк до 3 років.